Гучні гулянки та приїзд патрульних для власників цього будинку вже звична історія. Тому тієї страшної ночі сусіди навіть не звернули увагу, коли помешкання оточили поліцейські. Дивлюся, друга машина поліції приїхала, потім дивлюсь, хлопчика ведуть якогось, а то посадили в машину, повезли. Міліція приїжджала, бо розпивали тут спиртні напої, думають, що може забрали там, що хулігани. Ввечері Владислав та Лілія дійсно влаштували гучне застілля. Як завжди, запросили в гості товаришів. Але що насправді сталося у будинку, й досі залишається таємницею. Майже о 5-й годині ранку господар викликав медиків і розповів, що його дружина стікає кров'ю. Під час чергової вечірки і сталася трагедія. Між парою виникла суперечка. А коли забракло слів, розлючений чоловік схопив кухонного ножа і одним махом перерізав дружині горло. Саме так усе відбувалося за версією слідства. 35-річного Владислава одразу затримали. Але як у чоловіка піднялася рука на кохану дружину? Сусід розповідає, що з першого погляду вони просто ідеальна пара. Вони завжди були любові. Одне одного любили капець завжди. Все время за ручку. Пара була не ідеальна. У Влада та Лілії двоє дітей. Пара разом торгувала на ринку. Але раптово їхнє життя дуже змінилося. Обоє покинули роботу, дітей віддали на виховання до бабусі з дідусем. А самі почали влаштовувати гучні гулянки. Місцеві переконані, що саме оковита довела подружжя до таких фатальних наслідків. Вони вживали спиртні напої тут. Постоянно вживали спиртні напої. Тут костер розпалювали, це ось, бачите, печка в них така. О, воно вже, як кажуть, і до цього йшло. На суді Влад переконує, дружину він не вбивав. Вона сама перерізала собі горло. І це начебто не перша спроба жінки звести рахунки з життям. А того вечора вони обоє перебрали. І він просто не вгледів за своєю Лілею. Він цього не робив. Він розказав, як, на жаль, його дружина сама собі завдала відповідник ножового поранення. На жаль, потерпіла собі, завдавала раніше не таких глибоких ран, але завдавала таких ран, розумієте? Тобто в неї були приблизно ось такі настрої. Із надзвичайними новинами чоловік не спілкується. Адвокат каже, що у нього тяжкий психологічний стан після втрати коханої. Але суд підозру в умисному вбивстві визнав обґрунтованою і Владислава арештував. Тепер у чоловіка є 2 місяці, аби довести, що його дружина та мама 2 дітей сама встромила собі у горло кухонний ніж. Якщо докази будуть непереконливими, йому світить до 15 років за ґратами.